ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Марії! Щойно, сочесні отці, дорогі брати і сестри, ми з вами закінчили четверту частину великого покаянного канону преподобного отця нашого Андрія Крицького. Наші серця відносились у молитовному пориві до Бога. Наші уста багаторазово взивали до Господа: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Ми, споглядаючи і слухаючи про старозавітних і новозавітних грішників і праведників, від праведних вчилися доброчесності, а дивлячись на грішників, намагались самі не впадати в гріх. Ми роздумували над тим, що маємо зробити для того, щоб піст цей був для нас корисний і спасительний. Що ми маємо викорінити із своїх сердець? І які дари Божі маємо просити у Господа, щоб ними наповнити свої серця? Але чи достатньо для нас тільки того, чого ми тут навчалися? Чи достатньо тільки очистити своє серце від зла і наповнити добро? Напевно, що недостатньо. Бо якби було цього достатньо, то преподобний Єфрем Сирін у своїй молитві не продовжив би взивання і прохання до Бога наступними словами: «Господи, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата, бо ти благословений на віки віків. Амінь». Отже, для того, щоб спасительно пройти піст, а зрештою, щоб спасительно прожити своє життя, нам мало очиститись від гріха і наповнитись доброчесністю. Бо тоді, коли ми очищаємося від гріха і наповнюємося чеснотою, наступає дуже тонка грань, яку дуже легко переступити. Це називається ілюзія святості. Тоді, коли людина вважає себе безгрішною, святою, ще інакше у святих отців це називається прелесть духовна чи самообмана духовна. І таких людей насправді, на превеликий жаль, є багато. Кожному священнику дуже часто доводиться чути в таїнстві сповіді, коли людина каже: «Я нікого не вбив, ні в кого не вкрав, я гріхів не маю більше». Оце і є ілюзія святості. Це і є той стан, коли людина не бачить своїх гріхів. Більше того, звернімо увагу, як сказав преподобний Єфрем Сирін. Він не сказав: «Господи, даруй мені бачити гріхи», але сказав: «Даруй мені бачити провини мої, прогрішення мої». Бо гріхи дуже часто ми бачимо, так. Якщо ми щось серйозно вчинили, як кажуть такі люди: вкрали, вбили, перелюбствували чи щось інше, це ми ще за собою бачимо. А от прогрішення наші, щоденні, буденні гріхи, як ми їх називаємо, ми не бачимо, а що найгірше, не хочемо бачити. І от тому ми просимо за святим преподобним Єфремом Сирін, щоб Господь дарував, не дав, але дарував, отже, це є дар Божий, бачити наші навіть дрібні і малі прогрішення. Бо коли ми звільнились в серці своєму від гріха, від злоби, ненависті, і це серце наповнене чеснотою, ми допомагаємо іншим, ми є терпеливі, смиренні, чисті серця, то справді гріхів великих робити не будемо. Але щоденні гріхи, оці прогрішення завжди в нас будуть залишатися. І от щоб ми їх бачили, ми просимо у Бога дарувати нам це бачення своїх прогрішень.
бачити свої пророчення, то як наслідок не будемо осуджувати людей, що нас оточують. До нас звертається Господь, як і колись до братовбивці Каїна. Каїн, гріх стоїть перед твоїми дверима. Він затягує тебе, умій над ним панувати. Господь сам вказує нам на наші гріхи, коли стоять вони перед дверима нашого серця. І от щоб ми бачили цей гріх перед дверима серця, на порозі дверей нашого серця, ми просимо у Бога цей дар. Дар бачення своїх пророчень. Бо, як каже апостол, ми можемо горе перевертати віру. Можемо милосердя творити, чудеса творити, хворих зціляти, мертвих воскрешати. Але якщо не будемо мати любові, а власне і любов і дає нам можливість побачити свої пророчення і не бачити цих пророчень в інших людях. Якщо гордість закриває наші очі, гордість закриває очі нашого серця, щоб ми не бачили свої гріхи, то любов закриває також наші очі. Але любов закриває наші очі, щоб ми не бачили гріхів інших людей. Тому просімо у Бога весь цей піст, повторюючи цю велику молитву Єфрема Сирі, щоб Господь очистив наші серця від різних духів, лукавства, нечистоти, щоб вселив у наші серця доброчесність, чесноту, терпеливість і любов, і щоб дарував нам можливість бачити наші провини і ніколи не бачити провин інших і не осуджувати їх. Бо Господь наш благословений на віки віків. Амінь. Слава Ісусу!